Об 11-й повертаємося до Етеру наживо на п'ятому, і це час новин. Цей конфлікт розпочала саме Росія. Так, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер відповів на путінські погрози. Він нагадав, що Росія напала на Україну, і якщо захоче, Москва може просто зараз зупинити бойові дії. А Україна має право на самооборону. Напередодні кремлівський диктатор заявив, що удари у глиб Росії високоточним західним озброєнням означатимуть, що НАТО напряму бере участь у війні з Росією. Путін наголосив, що супутникові дані для таких ударів Києву надаватимуть союзники. Нині глава британського уряду зустрінеться у Вашингтоні з президентом США Джо Байденом. Обговорюватимуть дозвіл на використання західної зброї у глиб території Росії. Раніше видання The Times повідомляло, що Білий Дім дозволить Києву бити британськими та французькими ракетами, але дозволу на застосування американських ракет не буде. Україна висловила протест Монголії через відмову заарештувати Путіна. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Демарш оголосили представниці МЗС Монголії. Київ не залишить такі дії без реакції, і рішення країни вплине на розвиток двосторонніх відносин, мовиться у повідомленні МЗС. Нагадаю, Монголія відмовилася затримати Путіна під час його візиту до країни, попри те, що держава є учасницею Римського статуту і за нормами міжнародного права Улан-Батор зобов'язаний заарештувати російського диктатора. Відмову це зробити Монголія пояснила економічною залежністю від Москви. На Київщині та Чернігівщині очищують води річок, куди потрапили токсичні речовини з цукрового заводу Росії. За прогнозами Міністерства захисту довкілля, забруднена вода може досягти Київської області вже за лічені дні. Всі подробиці ми дізнаємося вже в цьому випуску. Лідія Середюк нам їх розкаже, наша кореспондентка. Дочекайтеся. Вибухова ніч у Маріуполі. 4 години детонували склади в селі Глибоке. Як повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, влучили по складу з боєкомплектом, а також ракетами для систем протиповітряної оборони. Місцеві спостерігали за граву від вибухів, її було видно на відстані до 10 кілометрів. Окупаційна російська влада думає про евакуацію села Портівського. Російські військові перекрили рух у бік Маріуполя, частково закрили трасу на Мангуш. Ворог посилив тиск на Курахівському напрямку. Як повідомляє Генеральний штаб, там сили оборони відбили 64 ворожих атаки напередодні. Найактивніше окупанти намагалися прорвати нашу оборону поблизу Костянтинівки та Георгіївки. Складною залишається ситуація на Покровському відтинку. Там російські військові здійснили понад 30 штурмів. На турецькому напрямку окупанти за підтримки авіації 6 разів атакували позиції Збройних сил неподалік Неріпівки, Торецька та Нью-Йорка. На Харківщині росіяни не облишають спроб просунутися біля Вовчанська і закидають цивільне населення керованими авіабомбами. Загалом по всій лінії фронту відбулося 143 бойових зіткнення. Росіяни атакували Україну шахедами. 26 безпілотників запускали з Приморського, Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Як повідомляють повітряні сили, 24 дрони збили у Миколаївській, Донецькій, Херсонській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Отже, що буде з водою у столиці? Міністерство захисту довкілля відповіло, забруднена вода може досягти Київської області вже за лічені дні. І моя колега Лідія Середюк зараз перебуває біля річки Десна, вона на зв'язку зі студією. Отож, Лідія, які є загрози для столиці? Чи будемо ми наступними днями з водою? Що кажуть фахівці? Сергій уже за мить розповідає усі подробиці, які ми щойно дізналися. Отож, берег річки Десна зазвичай спокійний і тихий, але на фоні можемо чути такий шум. Це через те, що на фоні відбувається процес аерації, тобто штучного насичення води киснем. А все тому, що близько місяця тому на заводі у Тьоткіно, на цукровому заводі, стався викид органічної речовини, який заповнив річку Сейм. І згодом спостерігали величезний мор риби та таку техногенну катастрофу. За допомогою супутникових знімків вдалося з'ясувати, що обсяг цієї забрудненої речовини сягає 5,5 тонн. І згодом оця от забруднена речовина, вона
заповнила річку Сейм у Сумській та Чернігівській областях, а також наступною є і Київська. Відомо, що близько 250 кілометрів вже проплила ось ця от органічна забруднена речовина. Дійсно, за прогнозами Міністерства захисту довкілля, вже от 14-16 вересня ця вода може сягнути і Київської області, вже ближче до Києва. Вода, яка позаду мене, нині чиста, як повідомили фахівці. Утім, вже от в Київській області установлено такі 3 аераційні установки і ще в Чернігівській області 4 аераційні установки для того, аби наситити штучно киснем цю воду, адже ця органічна речовина, вона от забрала цей кисень, і вона фактично забрала кисень і чим спричинила величезний мор риби. І щоб бодай зменшити оцей такий шкідливий вплив і запобігти такому техногенному катастрофічному явищу, вирішили вже встановити ось такі установки. Я пропоную зараз послухати про оперативну ситуацію у Чернігівській та Київській областях. По всій довжині зараз річки по Сейму, ми, починаючи від кордону з Російською Федерацією і до впадіння в річку Десна, кисень вже в межах норми. Риба мала мор риби, відбувався не за того, що там вона отруїлася, а за того, що була задуха в рибі. Відповідно, для цього потрібно проводити аерацію. Ми почали проводити аерацію з Чернігова міста. Спершу поставили аераційну установку обласна державна адміністрація. В місті Чернігові вони поставили біля лодочної станції. І потім, після того, ми поставили ще 3 аераційні станції по Чернігівській області і 3 аераційні станції ми поставили по Київській області. Отож, загалом 7 таких аераційних станцій працює в Чернігівській та Київських областях. І якщо одразу оця забруднена речовина просувалася таким величезним пластом і на тій ділянці супроводжувала мор риби та тотальне забруднення води, то нині за допомогою течії і такої звивистої течії саме річки Десна ця речовина розсіялася і вже не становить такої от масової великої загрози, тому прогнозують, що надалі от ці аераційні установки, вони повинні зменшити цей вплив, а вже ця речовина, коли досягне оцієї ділянки, вона повинна трішки осісти на дні і уже з часом вимиватися течією із цього дна. Що стосовно Києва, запитали також ми сьогодні, розповіли, що в Києві дуже добре оснащені, Київ дуже добре оснащений цими очисними установками, і для Києва загроз ніяких не повинно бути, і зважаючи якраз на те, що далі по течії, то дедалі меншими площами рухається ця речовина, і вона не хімічна, а органічна, то для столиці нині загроз ніяких немає. Але я нагадаю, що у Міністерстві захисту довкілля і також науковці та екологи прогнозували, що на цілковите очищення Сейму та Десни знадобиться близько 2-3 років, і це добряче наполохало українців. Сьогодні роз'яснили, що мова про відновлення популяції риби, тобто та риба, яка той мор риби, він повинен, риба має повністю відновитися, і також вода повинна повністю очиститися, але зазначу, що ця брудна органічна речовина, вона ще буде осідати на дні, але вона вже не становить такої загрози, як це було на Сумщині та Чернігівщині ще буквально тижнями назад. От така от оперативна ситуація, і вже детальніше про цей процес аерації і як він ще допоможе водоймі, я розповім у своєму сюжеті, Сергію. Чекаємо твого матеріалу. Лідія Середюк з нами була на зв'язку, розповіла, чи є загроза для столиці, що буде з водою у Києві, поки ситуація виглядає спокійно. Наскільки це можливо у цих умовах? Отже, крапка в цьому випуску наступний. Дивіться вже о 12:00. Проаналізуємо першу половину п'ятниці.